Module 5, Our World. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Продовжуємо сьогодні цикл наших уроків за підручником Smart Junior 4 клас. Сьогодні ми з вами будемо працювати з розділом Social Studies, Module 5, Our World, наш світ. І так, сторінка 64, 65 нашого підручника, ну і, звичайно, відповідна сторінка у нашому Activity Book, Workbook, робочому зошиті. Ну що ж, почнемо з нових слів. Listen and repeat. Слухаємо і повторюємо за диктором. Motorbike. Wheel. Driver. Taxi. Comfortable. Exciting. Slow. Snowmobile. Warm. Пройдемося швиденько за перекладом. Motorbike. Мотоцикл, wheel, колесо, driver, водій, taxi, таксі, comfortable, зручний, exciting, захоплюючий, slow, повільний, snowmobile, snow, сніжний мобіль, снігохід, warm, теплий, warm, теплий. Motorbike. Wheel. Driver. Taxi. Comfortable. Exciting. Slow. Snowmobile. Warm. Great. Now let's turn to exercise 1. Name means of transport you know. Назви види транспорту, які ти знаєш. Які види транспорту ми з вами знаємо? Тролейбус, тролейбус, трам, трамвай, бас, автобус, кар, авто, таксі, таксі, underground, метро. Сьогодні ми з вами дізнаємось про different means of transport, про різні види транспорту. So, почнемо з прослуховування і будемо слідкувати за диктором. Слухаємо і читаємо дані тексти. Social studies. Different means of transport. 1. A tuk-tuk looks like a motorbike with three wheels. The driver sits in the front, and 2 to 3 people can sit in the back. Many tourists take tuk-tuks in Thailand. Riding in tuk-tuks is fun, and it's exciting too. 2. Gondolas are long boats. In the past, people used them in Venice, Italy, to get from one place to another. Gondolas are very slow. Riding in a gondola isn't very comfortable, but tourists love it. 3. People ride snowmobiles on snow. Snowmobiles haven't got wheels. They have got skis. They can go very fast. Snowmobile drivers wear a helmet and very warm clothes. It can get very cold on a snowmobile. Now let's read. Зараз ми з вами прослухали, прослідкували за диктором. Зараз давайте прочитаємо і поглянемо ще раз на переклад детальніший цих текстів. 1. A tuk-tuk. Ось наш тук-тук. A tuk-tuk looks like a motorbike with three wheels. Тук-тук схожий на мотоцикл з трьома колесами. The driver sits in the front. Водій сидить попереду. And 2 to 3 people can sit in the back. І 2-3 людини можуть сидіти позаду. Many tourists take tuk-tuks in Thailand. Багато туристів їздять на тук-туках у Таїланді. Riding in tuk-tuks is fun and it's exciting too. Поїздка у тук-тук весела і також захоплююча. Отже, ось наш тук-тук.
Two – gondolas. Ось наші гондоли. Gondolas are long boats. Гондоли – це довгі човни. In the past, people used them in Venice, Italy, to get from one place to another. У минулому люди використовували їх у Венеції, користувалися ними у Венеції і Італії, аби дістатися з одного місця до іншого. Gondolas are very slow. Гондоли дуже повільні. Riding in a gondola isn't very comfortable, but tourists love it. Поїздка в гондолі не дуже комфортна, зручна, але туристи люблять її. And the last one – snowmobiles. Ось вони – снігоходи. People ride snowmobiles on snow. Люди їздять у сновмобілях, у снігоходах по снігу. Snowmobiles haven't got wheels. У снігоходах немає колес. They have got skis. У них є лижі. They can go very fast. Вони можуть пересуватися дуже швидко. Snowmobile drivers wear a helmet and very warm clothes. Водії снігоходів одягають шлем і дуже теплий одяг. It can get very cold on a snowmobile. На снігоході може бути дуже холодно їхати. Окей, well done. Отже, перший уривочок текст описує картинку C. Two – A, three – C. Так, отже, перший у нас B іде. Давайте з вами ще раз. Перша картинка B. Two – A, переплутала трошечки, і три – C. Так? So, tuk-tuk, gondolas, so and snowmobiles. Ось він. Зверніть увагу на граматичну конструкцію, яка у нас була присутня у тексті. Наприклад, riding in tuk-tuks is fun. Поїздка у тук-туках весела, кумедна. Ось це речення у нас у тексті, так? Riding in tuk-tuks is fun. Поїздка на тук-тук весела. Далі, riding in a gondola isn't very comfortable. Поїздка у гондолі не дуже комфортна, не дуже зручна. Слово riding перекладається саме як поїздка, як іменник в цьому випадку. Task 2. Read activity 1 again and point. Прочитай знову завдання номер 1 і вкажи. Ну що ж, давайте з вами зробимо це разом. So, it has got wheels. Воно має колеса. So, tuk-tuk, B. It's a kind of boat. A. Gondola. It hasn't got wheels. Воно не має колес. Ну, в принципі, у нас гондола також не має колес. І сновмобіл також не має колес. Ну, добре, давайте C напишемо. Але, в принципі, третє підходить і для A, і для C. C та A. Далі. It's slow. Повільне. Гондола. Drivers wear warm clothes. C. Snowmobile. Tourists take it. Туристи беруть завжди цей вид транспорту. B. У Таїланді, так? Great. Now listening. Task 3. Listen and point. Послухай і вкажи. So, there are different means of transport. Ми бачимо різні види транспорту. A plane, a motorbike, a boat, a train. 1. Traveling by is really fast. It's a lot of fun too. I traveled to France last month. I sat next to the window. It was really cool to be up in the sky. 2. Traveling by is really scary. Last summer we went on holiday to an island. The weather was really bad and it was very windy. My mum said it was okay, but I don't like the water and I don't know how to swim. 3. Traveling by is really comfortable and fast. You see houses, people, and animals on the way. Once, we went through the mountain and suddenly everything went black. That was scary. 4. Traveling by is really good in the city. You can get from one place to another.
You need to wear a helmet and watch out for cars. Окей, отже, у наших коротеньких текстах аудіювання були пропуски. Ми мали здогадатися, який вид транспорту описують наші люди, описують діти, коли говорять про свої подорожі. Отже, ми з вами здогадалися, що the first was plane, the second boat, the third train, it's a very comfortable mean of transport, and the last one was C, B. Yes, the last one was picture B, traveling by motorbike. Okay, so now let's make true sentences. So, traveling by gondola is fun. Або is slow. Okay. Playing the guitar is exciting. Гра на гітарі захоплююча. Playing, з великої літери тільки необхідно писати дані речення, звичайно. Playing the guitar is quite exciting. Traveling by snowmobile is fun. Going to school is exciting. Утвори свої власні речення, додаючи до основи дієслова закінчення ing. У випадку traveling там ще подвоюється літера L. Traveling, traveling by gondola, by bike, and by snowmobile. Playing, playing the guitar is exciting. Going to school is fun, for example. Okay. Task 5. Choose one means of transport and write a sentence about it in your notebook. Обери один вид транспорту і запиши речення про це, про нього до свого зошиту. Наприклад, riding a motorbike is exciting. Traveling by train is comfortable. Подорожувати потягом, подорожі потягом комфортні, зручні. Traveling by plane is fast. Подорожувати літаком, подорожі літаком швидкі. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. І так, наш workbook, page 45. Find and write. У нас є word search. Нам необхідно знайти такий кросворд, так, знайти в ньому наші слова, нашу лексику. І так, ось уже ми знайшли motorbike, бачу snowmobile. З нових слів бачу слово warm, теплий. Wheel, колесо. Comfortable, комфортний. Taxi, таксі. Slow, повільний. And exciting, захоплюючий. Ну, здається, усі слова ми знайшли. So, motorbike, wheel, slow, warm, comfortable, taxi, exciting, snowmobile. And driver. Нам ще необхідно знайти слово водій. Driver, ось він. Okay, so write down these words. Label the pictures. Вправа друга. Write sentences as in the example. Do you agree? Напиши речення, як у прикладі, і скажи, чи погоджуєшся ти з цими твердженнями. У нас є набір слів, такий set. Travel – подорожувати, gondola – гондола, slow – повільний. З першого дієслова необхідно утворити дієслово, яке передає процес. Як іменник, так? Подорожувати, перегляд, гра, похід до школи. Отже, до слова travel додаємо закінчення ing, і в цьому випадку літера L подвоюється. Traveling by – подорожувати чимось. Це буде by gondola в даному випадку. Traveling by gondola is slow – повільне. Подорожувати гондолою дуже повільно. Далі, traveling by plane is comfortable. Подорожувати літаком – комфортно, зручно. Отже, слово traveling, знову ж таки, ось таким чином треба написати. Замість першого слешу необхідно написати слово by, замість другого слешу слово is. Traveling by plane is comfortable. Третє, watching, перегляд телебачення, тут жодного прийменника нам не потрібно. Watching TV is boring. Перегляд телебачення, телевізора, це нудно, не цікаво. Watching TV is boring. Playing the guitar. Тут необхідно нам поставити артикль the, так? Playing the guitar is exciting. Гра на гітарі захоплююча. І останнє. Going to school
going to. Going, go, додаємо закінчення ing, ну і, звичайно, пишемо це речення з великої літери. Going to school is fun. Похід до школи – це весело. Ходити до школи – весело. Отже, ще раз. Traveling by gondola is slow. Traveling by plane is comfortable. Watching TV is boring. Playing the guitar is exciting. Going to school is fun. Не забуваємо, що скрізь до дієслова необхідно додати закінчення ing. І у даному випадку у нас тут буде слово by. Traveling by plane is comfortable. Пропущені слова. Watching TV is boring. Між watch і watching і TV жодних прийменників нам не потрібно, тому що сталий вираз to watch TV – дивитися телевізор. Далі to play the guitar – лише слово play. Ми додаємо до нього закінчення, яке ing. Playing the guitar is exciting. Going to school is fun. Окей, great. Поставте це відео на паузу і запишіть дану вправу. Ну, ми переходимо до вправи третьої. Read and complete. Необхідно підставити правильно пропущені прийменники. I always go to school by bus. Я завжди дістаюсь до школи автобусом. Їду до школи автобусом. Далі. Riding in a gondola isn't very comfortable. Поїздка у гондолі не дуже комфортна, не дуже зручна. A tuk-tuk looks like a motorbike with three wheels. Тук-тук схожий на мотоцикл з трьома колесами. And the last one. People ride snowmobiles on snow. Люди їздять на снігоходах по снігу. Окей, great. Сьогодні ми вивчили нестереотипні для нашої країни види транспорту. Ми сьогодні говорили про тук-тук, гондолас, and about snowmobiles. Ну, звичайно, снігоходи також у нас розповсюджені, але, звичайно, коли лише у зимовий період. That's all for today. На цьому це все. See you guys next time. Побачимося на наступному уроці. Goodbye. See you.